Вони, до речі, про оцю от операцію імітацію на Білгородщині назвали КТО, але ваша назва мені подобається більше – ПХН. Це паніка, хаос і невизначеність. Яка з тез про операцію російських добровольців на Білгородщині вас повеселила найбільше? Ну, насправді, найбільше спроба була замовчати це. Та? Тобто, перші, там, до обіду, коли це все починалось, російська пропаганда робила вигляд, що нічого не відбувається, хто тут. І потім виявилось, наскільки справді король голий. Тому що, коли дали команду ФАС і можна було щось говорити, ну, пропагандисти не розуміли, що насправді можна говорити. Ні про кількість, чи висміювати, чи лякатись, чи нагнітати. І, звичайно, найскладніше їм було пояснювати, власне, сама термінологія, це ж російські громадяни, так? Це російський добровольчий корпус і Легіон Свободи Росії. І коли російська пропаганда в перший час називала їх українськими націоналістами, ну, зовсім уже якось не ліпились. Тобто вони це зрозуміли, потім цей термін використовувався менше. Але бувало і таке. Мене найбільше повеселила теза про те, що губернатор каже, якщо ви бачите людину в поліцейській формі, відкривайте огонь без предупреждення. А у них там що, власне, кулемети закопані, воєнторги продавали що, автомати, що там. Знаєте, там була історія, насправді, я же ж Google все пам'ятає. В регіоні була історія, коли зникло 500 одиниць мисливської вилученої зброї. Вони потонули з сейфу у місцевому райвідділку поліції. Але точно про ці 500 мисливських власне, як це називається? Ружя, да? Ну, так, говориться, так? Рушниці. Мисливські рушниці. Про, так. Точно про ці мисливські рушниці йдеться? Ні, я думаю, що йшлося не про них. Там було багато комічного. І фраза теж губернатора так званого «Ситуація під контролем, але з будинків краще не виходити із цього розряду». Ну, а із таких символічних речей, це стосовно операції «Едельвейс», так? Тобто, коли був оголошений збір всіх силовиків на Білгородщині, а буквально декілька тижнів чи місяців тому Путін черговий раз звинувачував українців в нацизмі і аргументував це, дивіться, у нас підрозділ «Едельвейс» служить, і такий був в Третьому рейху. Угу. Так от, уже після цієї позиції була явка з повинною, і Путін на Білгородщині оголосив операцію «Едельвейс», щоб точно всім було зрозуміло, хто насправді фашист, а хто бореться з фашизмом. І тут, власне, 10-та гірсько-штурмова бригада має таку назву, і «Едельвейс» – це гірська квітка. А у Путіна все чотенько. Він каже, що це спецоперація і відсилочки до Гітлера. У них там дуже погано з арифметикою трупною. Вони навіть нерухомі об'єкти не можуть порахувати. Показувала по телевізору всю дорогу 4 трупи замилених, без облич, видно нічого, а казали, що це 70. І показували «Жигулі», а казали, що захопили 500 одиниць бронетехніки. Одні «Жигулі», до речі, показували. До речі, «Жигулі» теж притащили на місце вибуху згодом. Кажуть, всіх ліквідували, а добровольці російські потім записують відео, кажуть, от ми як живі. Що там насправді відбулося? Як і чи закінчилася спецоперація оцих громадян Росії, які звільняють громадян Росії від путінської влади? Ну і, власне, скільки одиниць зброї, бронетехніки передала Україна оцим загонам, які поїхали звільняти Білгородщину? Ну, насамперед, слід підкреслити ще раз. Те, що відбувалося на Білгородщині, це внутрішньоросійська справа, коли громадяни Росії захищають свої конституційні права. Якщо говорити про військову техніку, ну, з одного боку, можна цитувати вже класиків, та, про те, що можна її придбати в будь-якому воєнторзі. А з іншого боку, так, там були трофейні, перетрофейні зразки техніки і транспорту. І, в принципі, ніхто із цього секретів не робить. І, зокрема, як елемент того, що корупція в лавах російських силовиків є, і частина зброї і транспорту була передана російським добровольцям, російськими силовиками. І це теж було, і це правда. Що там відбулося? Відбулася успішна операція РДК і Легіону Свободи Росії, яка, вочевидь, буде мати ще довготривалі наслідки. І по динаміці ми можемо стверджувати і констатувати, що масштаби збільшуються. Це не перші подібні заходи РДК і Легіону на території РФ, але це були найбільш масштабні події. І географія буде розширюватись, і кількість учасників буде збільшуватись. Зокрема, тих, хто доєднався вже в процесі з самої території РФ.